Заряджай, цілься, стріляй. У Дніпрі стартував літній чемпіонат міста з кульової стрільби. Протягом 3 днів змагання проходитимуть на базі спеціалізованої спортивної школи Олімпійського резерву №1. Позмагатися у влучності зібралися понад 100 спортсменів. Із стрілками поспілкувався і Стас Коновалов. Олексій Ганжа займається кульовою стрільбою понад 5 років. Хлопцю лише 16, але в нього за плечима участь у чемпіонатах України. На вигляд все дуже просто. Зарядив пістолет, прицілився і постріл. Але щоб влучно поцілити, потрібні наполегливість та роки тренувань. Спортсмен зізнається, на змаганнях важливі зосередженість та уважність. Наприклад, от ви станете, почнете стріляти зачет і почнете думати про те, що от потрібно потрапити як можна більше. Вместо того, чтобы сконцентрироваться на том, как правильно это делать, вы будете думать о том, что нужно больше, и будете терять тонкости и мелочи, которые очень важны в полевой стрельбе. Місяць тому на чемпіонаті України з кульової стрільби у Львові відзначилися дніпровські стрільці Юлія Діденко та Данило Міклухо. Вони стали чемпіонами у парних змаганнях. Спортсмени розповідають, виступати в команді нелегко, але вони навчилися взаємодіяти. Поначалу були складності, тому що в правилах партнери повинні були робити виступ поочередно. Очередність не повинна була нарушатися, а зараз це правило убрали, тому складності ніяких немає. Разве что время ограничено, и те люди, которые привыкли стрелять медленно, им непривычно. Но я не из тех людей. Для пневматики это скоростная стрельба. Там 30 выстрелов 30 минут, то есть время на подумать нету. Поднял, сделал выстрел. И очень важно командный дух и командное взаимодействие, то есть развивается... Загалом літній чемпіонат з кульової стрільби зібрав у Дніпрі понад 100 спортсменів. У влучності 3 дні змагатимуться юніори, юнаки та дорослі. Стрільці боротимуться за медалі у кількох видах програми. У нас все йде в соблюдення карантинних норм. Кожен спортсмен приходить на своє час, на свою зміну. У нас розписано на всі 3 дні зміни. Упражнення длиться 1,5 години, плюс 1,5 години підготовка. Ну, от десь 2 години йде одна зміна. І через 2 години будуть приходити наступні спортсмени. Після завершення турніру переможці та призери міських змагань розпочнуть підготовку до всеукраїнського чемпіонату. Змагання відбудуться в серпні у Львові та Вінниці. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».